Похорон військового капелана, протоієрея 34-річного Дмитра Махоти в Свято-Покровському храмі Хмельницького сьогодні очолив керуючий Хмельницькою єпархією Православної церкви України єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Павло. Він робив все, що міг, задля того, щоб підтримати, доповнити, допомогти. І нашим обов'язком є сьогодні, як і в дальнішому, молитися за нього. Отець Дмитро Махота став першим капеланом Національної академії Держприкордонслужби у 2017 році. Мав офіцерське звання молодшого лейтенанта. Сьогодні у храмі з ним прощаються курсанти, офіцерсько-викладацький склад та керівництво академії. Перший став разом з прикордонниками на захист нашої держави. Завжди був поряд з нашими військовослужбовцями. Завжди перший допомагав і віддавав шану також нашим воїнам, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Будучи капеланом у прикордонників, отець Дмитро зміг перейти рубіж недосяжності священнослужителя та стати курсантом та офіцером близьким другом, говорить підполковник академії Артем Маковський. Були, скажімо так, дуже близькі стосунки з курсантами. Вони могли з ним спілкуватися на рівні. Ми думали, що священнослужителі – це якісь там недосяжні. А він долучав нас, спускався до нас. І завдяки його діяльності, завдяки його роботі, багато курсантів, а зараз вже офіцерів, зовсім по-іншому сприймають як і військових капеланів, так і священників. Отець Дмитро Махота одним із першим розпочав об'єднання військових капеланів різних конфесій в Хмельницькому в Духовну Раду, говорить капелан від Римо-католицької церкви отець Микола Лучинський, який зараз її очолює. Згадує, з отцем Дмитром як його, так і капеланів інших віросповідань об'єднувало спільне служіння Богу та державі. Ми ніколи не ділилися, ми ніколи не говорили про конфесії, тільки говорили про спільну справу. Гуманітарна допомога, потреба військових, різна духовна підтримка – це було наше покликання. В своєму останньому інтерв'ю Суспільному отець Дмитро розповідав, він, син священника з двома вищими освітами в 23 роки, вирішив піти на строкову службу. І коли пару військових до мене підійшли, та як знаючи, що я з сім'ї священнослужителя, почали запитувати мене такі прості речі, як правильно похрестити дитину, що з собою взяти і все інше, і почали мене запитувати. І почали, знаєте, відноситися не більше як до солдата, а більше до такої якоїсь духовної особи. І я зрозумів, що люди потребують цього. А вже військовим капеланом, згадував отець Дмитро, вирішив стати після Революції Гідності. Коли людей заносили поранених в Михайлівський, коли дзвонили ці дзвони, я зрозумів, що я більше буду потрібним для людей, та як військовий капелан. Коли ми вийшли на вулицю і побачили, як заносяться тіла поранених, тіла деяких вбитих, ну, це було, звісно, трохи страшно і незрозуміло. Пам'ятаємо цю картинку в Михайлівському, коли багато людей поранених лежить, а священники стоять і читають. Нас кожну годину ми по черзі стояли і читали. Військовий капелан, протоієрей Дмитро Махота, помер від хвороби серця. В нього залишились дружина, донька та син. Поховали його на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.